Російська армія з артилерії обстріляла відкриту територію біля села Солончаки на Миколаївщині. Уламки ракет, артилерійських снарядів, безпілотників. Вибухотехніки показали, якою зброєю росіяни обстрілюють Миколаївщину. Сезонні вірусні захворювання. У листопаді у Миколаєві кількість хворих на ковід та грип збільшилась. Російська армія 8 листопада завдала артилерійських ударів по Куцурубській громаді Миколаївського району. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Артилерійські удари російського війська зафіксували о 12:00 по відкритій території біля села Солончаки Куцурубської громади. За інформацією військової адміністрації, загиблих та поранених серед людей немає. Голова обласної єврейської громади Михайло Гольденберг показує пам'ятки в облаштованому власноруч музеї. Каже, сюди їх зносили люди, які, зокрема, пережили концтабори. Розповідає про злочини нацистів, які в часи Другої світової окупували Миколаївщину. Від усіх виділяється саме Богданівка. Саме Богданівка, в якій було вбито в кінці 41-го та початку 42-го року 54 600 євреїв. І це тільки та кількість, яка зафіксована документально. Так, і Криве озеро – це ті місця, де були, куди були зігнані євреї не стільки Миколаївської області, скільки Одеської, самої Одеси та з Румунії. Каже, прояви антисемітизму торкнулись і його сім'ї. Знає про це з розповідей батька та дядька, які воювали у складі Червоної армії. Коли вони повернулись, вони поїхали подивитись, як їхні батьки. І коли вони приїхали, то сусіди сказали, що їх вбили. Їх вбили, причому що особливо горісно, що вбили їх інші сусіди. Каже, день боротьби з фашизмом, расизмом і антисемітизмом – особлива дата, про яку не повинна забувати влада, оскільки такі прояви є і в наш час. Наводить приклад війни терористичного групування «Хамас» з Ізраїлем. Їхня позиція – знищити Ізраїль. Зараз не є протистояння двох народів. Це протистояння Ізраїлю, країни, військові терористичні організації. 9 листопада обрано як Міжнародний день боротьби з фашизмом, расизмом та антисемітизмом не випадково, каже історик Ігор Ніколаєв. Дата пов'язана з повномасштабними єврейськими погромами в Німеччині, так звана Кришталева ніч, яка відбулася з 9 на 10 листопада 1938 року. Було знищено, спалено сотні синагог, були спалені єврейські магазини у дуже великій кількості. Потім 30 тисяч євреїв було відправлено до трьох концентраційних таборів. Історик каже, утискали права євреїв і в інші часи в різних країнах. Наприклад, Іспанія, да, закінчення реконкісти, 1492 рік, Ізабела Кастільська, Фердінанд Арагонський. Після закінчення реконкісти євреї були депортовані, виселені з Піренейського півострову. Говорить, під час Другої світової до моменту німецької окупації в Миколаєві єврейська громада складала 15% від населення міста. Якщо брати Миколаїв, то безпосередньо перед 22 червня 41-го року в місті мешкало близько 25 тисяч громадян єврейського походження, а вже на початку жовтня 1941 року було знищено 22,5 тисячі, знову ж таки, громадян, переважно єврейського походження. Тоді від проявів расизму страждали інші народи. Якщо брати у відсотковому плані, то циган було навіть знищено більше, ніж євреїв. У відсотковому плані я маю на увазі. Потім радянських військовополонених у таборах було знищено 2,5 мільйони. Це теж дуже велика цифра, і крім того, знищено якраз за етнічною, за расовою ознакою. Тому що, наприклад, перебування військовополонених країн-союзників, да, Англії, Сполучених Штатів Америки, воно значно відрізнялося. Станом на 9 листопада єврейська громада на Миколаївщині налічує орієнтовно 3 тисячі людей, каже Михайло Гольденберг. У звіті правозахисної організації Freedom House йдеться, що в 2022 році в Україні не зафіксували випадків фізичного насильства на ґрунті антисемітизму. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.
На цьому подвір'ї розкладені уламки ракет різного типу базування, артилерійських снарядів, безпілотників. Старша інспекторка відділу вибухотехнічної служби Нацполіції Олександра Лавриненко показує уламки, які залишилися після прильотів в Миколаєві та області. Системи С-300, тобто ця ракета взагалі називається 5В-55. На початку повномасштабного вторгнення наше місто накривалося просто кожен день такими ракетами. Вони попадали як по нежилим, так і по жилим будівлям. А це уламки від зброї, якою російська армія обстрілює Миколаївщину зараз. Дивіться, це в нас частини, саме двигуни від так званих мопедів. Тобто це шахеди, інакша їх назва – це герань. Також вони були ізняті з місця подій. Є і конструктивні елементи. Стабілізатори, крила, деталі. Бачите, вони з такого пластику, навіть не залізні. Здається, що це зліплено з палок, але дуже багато шкоди воно наносить. Вибухотехнічна служба працює за викликом слідчо-оперативних груп, тобто перед документуванням військових злочинів або якщо є вибухонебезпечні предмети у побуті та у цивільних громадян. Дуже багато знаходиться в них ручних гранат F1, типу F1, РГД-5. Також зараз дуже багато використовується гранат іноземного виробництва, це ДМ-51. ДШО-1, М-67, теж все іноземного виробництва. Не завжди є змога вивести вибухонебезпечний предмет на полігон для контрольованого підриву. Якщо ми десь виїжджаємо на виклик в межах міста, там де збивалися ракети, то 50 на 50, що в тій ракеті може бути, знаходиться бойова частина і вона знищується на місці. В Збройних силах сапери, в Державній службі з надзвичайних ситуацій піротехніки, в поліції – вибухотехніки. В кожного підрозділу свої задачі, говорить Євгеній Хмелінський. До повномасштабного вторгнення таких масштабів роботи, як на даний час, можна сказати, не було так багато. Тобто були там виїзда ручні гранати, там таке. А зараз дуже багато з'явилося, що виїжджаємо багато різних видів ракет, починається від РСЗО, також корабельні ракети з самольотів, які запускаються. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Із симптомами грипу до міської лікарні прийшла Алла. Розповідає, захворіла одразу ж після свого брата. От сьогодні прийшла, що температури немає, а знобить. Лежав в інфекційної больниці. Сьогодні виписується з больниці. Ну я з ним вже провідувала його. Там. У мене алергія медикаментозна страшна, то куди ж мені ті щеплення? Малину п'ємо, калину, чорну смородину і кізіл. Дуже допомагає від простуди. З початку листопада кількість хворих на ковід та грип збільшилась, розповідає Катерина Осипенко, сімейна лікарка. Це дуже почастішало, є вже захворювання і на грип, і на ковід, і тому варто все-таки звертатися до лікаря для того, щоб диференціювати ці захворювання, тому що все-таки є деякі відмінності в лікуванні. Діток досить багато, і у всіх загалом однакові симптоми – це висока температура, це кашель, який з'являється через декілька днів, і це дуже тривалий перебіг цього кашлю, який може тривати і 2-3 тижні. З початку жовтня у Миколаєві зареєстрували 4755 хворих на сезонні вірусні захворювання. З них 653 людини з ковідом, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Епіднагляд за сезонними захворюваннями, гострими респіраторними вірусними інфекціями, в когорту яких на сьогоднішній день входять грип і ковід в тому числі, починається з 40-го тижня. І якщо брати уже на сьогоднішній день, то кількість захворівших за тиждень
тиждень десь приблизно 930-1020 за один тиждень. 60-58% в середньому, в залежності від тижня, складають від захворівших всіх це діти. На жаль, на минулому тижні ми мали першу смерть від ковіда спочатку цього вже епідсезону. Це чоловік, якому 100,5 років. Аби попередити захворюваність, в місті проводять вакцинацію населення, говорить Ірина Шамрай. Дітей щеплюють від 6 місяців. Епідпоріг ми не перевищуємо, він нижче на 40% захворюваність від епідпорога. Тому сьогодні саме основне – це провести щеплення. Уже щеплено у нас 1015 осіб по місту Миколаєву. У інфекційному госпіталі станом на 9 листопада перебуває 19 пацієнтів з різними інфекційними захворюваннями. Двоє із них із ковідом, говорить Ірина Шамрай. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.